Завершення школи – це завжди хвилюючий, незабутній момент в житті кожної людини. Миле, безтурботне дитинство залишилось позаду, а попереду складне, доросле життя, сповнене хвилювань, турбот і радощів. Але я впевнена, що ви, випускники 2021 року, готові до цього життя і випробувань. Тому вітаю вас із новою сторінкою у вашому житті.